День пам'яті та примирення. Сьогодні в Україні вшановують загиблих у Другій світовій війні. 8 травня 1945 року набув чинності акт про капітуляцію Німеччини. І вже втретє Україна вшановує загиблих разом з усією Європою. У 2015-му Верховна Рада затвердила 8 травня Днем пам'яті і примирення. Як відзначали цю дату в Україні сьогодні? Вікторія Аблязова продовжить. Пам'ятати про тих, кого забрала Друга світова. На Київщині у музеї-заповіднику «Битва за Київ» у 1943-му зібралися ветерани бойових дій на сході України. Вони поклали квіти до могил невідомого солдата, говорили про Другу світову у контексті теперішньої російсько-української війни. Ми повинні це скарбити і пам'ятати всіх, хто поляг не тільки під часи Другої світової війни, але сьогодні ми знаємо, що в нас в країні також триває війна. Тому ми повинні пам'ятати сьогодні і ті, хто до цього боровся за Україну, і ті, хто зараз боронять Україну, і ті, хто зараз, не щадячи свого життя, виконує свої обов'язки на сході України. З Радянського Союзу чомусь Російська Федерація вирішила цю перемогу забрати до себе. Але Україна відіграла дуже значну роль. Дуже багато українців постраждало саме у цієї війні. Вшанували пам'ять жертв Другої світової війни кадети столичного ліцею-інтернату «Кадетський корпус». Понад 300 майбутніх офіцерів марширували центром міста під супровід духового оркестру. Юнаки покладали квіти до пам'ятнику героїв-захисників України в Парку Свободи. Пам'ять – це важлива річ, і коли кожна людина пам'ятає свою історію, вона знає, який шлях пройшов наш народ, який шлях пройшла наша країна, і що необхідно захищати її незалежність, любити цю країну і не повторювати тих помилок, які були в прошлому нашої історії. Минулого року ми були на Батьківщині матері і там проводили марш. А в цей рік проблеми з погодою ми вирішили зробити такий. Квіти несли весь наш корпус, 700 чоловік, до пам'ятника Кирпоносу. Один із найбільших мітингів пам'яті та примирення цьогоріч зібрався у Житомирі. Кілька сотень людей покладали квіти до монументу слави та запалили лампадки. Серед них чимало людей, які бачили Другу світову на власні очі. Мені було 7 років у війну. Я дуже пам'ятаю все. Знаю це все горе, яке нас постигло. Це було страшно, це було не можна передати, щоб Путін оброзумився і забрав вже свої війська з Донбасу. Мені Донбас теж болить. Українці постраждали в цьому якнайбільше. Втратили і матеріальні цінності, величезна кількість було знищено людей, населених пунктів. Хлопців і дівчат були вивезені в Німеччину, де працювали на німецький рейх, силою примушені як раби. І Україна втратила на фронтах 6 мільйонів людей. Жертв війни вшанували хвилиною мовчання в Одесі. Після цього молебень-проповідь провели представники усіх релігійних конфесій. А у Львові скорботні заходи відбулися на території колишнього нацистського концтабору Шталах 328. До пам'ятного хреста на території табору поклали квіти та запалили лампадки. Вікторія Аблязова, Ірина Мельник, Асан Немінов, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.